словниках почалися. Ранок починається не з кави, а з перегляду контенту від блогерів. Ще кілька років тому я вважала це гаянням часу, але тепер... А тепер це частина моєї роботи, а крім того, чудова можливість вивчити щось, наприклад, українську мову. Адже у нас з'явилося чимало україномовного контенту. Від оглядів на фільми, переклади лекцій Тіма Снайдера до летсплеїв у Sims 4. Привіт, з вами Настя, і ми продовжуємо наш проєкт «Культуримо мовам». Якщо ви не бачили першу частину, то швидше переходьте за посиланням після цього відео. А у цьому випуску поговоримо про популяризацію мови у медіа, про те, яку трансформацію переживає український YouTube і TikTok, як блогери переходять на мову, спойлер не всі, і чому навіть іноземці вже вивчили нашу мову, поширюють про культуру, а деякі українці і досі вагаються. Україномовний YouTube після 24 лютого почав швидко розвиватися, і ті, хто вели канали до повномасштабного вторгнення українською мовою і популяризували українське, відчули, як ще більше набирають обертів у переглядах. У мене 1000 підписників. Те, що я змогла це втілити і продовжую це втілювати, це справді якась удача. Ідея Олександрівна, філологиня та мовна блогерка, відкрила свій канал у 2020 році. І спочатку робила контент для школярів, які готуються до ЗНО із української мови. А потім почала робити і про українські діалектизми. Всім відомий вже Калідор теж поширений на Слобожанщині. Ми йшли на Калідор. Ідея каже, що такий контент був потрібний і раніше, а не тільки після 24-го. Насправді запит на це завжди був, тобто навіть якщо взяти якесь там минуле століття, просто для набагато вужчого кола людей. Це коло збільшилося після 14-го року, після Революції Гідності. І, власне, вже тоді у нас почалися такі перші зародки повернення до джерел, зацікавлення своєю автентикою, зацікавлення українською культурою. Виходить, запит був, а пропозицій не так багато. Мабуть, більшість блогерів мовили на широкою аудиторію. Ви помітили, скільки блогерів і каналів виявились українськими? Пишіть у коментарях, хто для вас у цьому плані виявився сюрпризом. Surprise, motherfucker! А згадати україномовних блогерів, які також популяризують українське, ще складніше. Пам'ятаю, у 2019-му Данило Гайдамаха став першим україномовним тіктокером із 100-тисячною аудиторією. Зв'язку чорнобровий, і я започаткував новий хештег в тіктоці – LitTok. Інша справа зараз, правда? Задам вам питаннячко. Питання. Їх в українській мові не задають. Задаєш питання риторичне. Стилістично правильний варіант для української мови – поставити запитання. Запитай мене. Оу, дякую тобі, Ukrainization подкаст. З тобою не тільки вдосконалю мову, а й музику послухаю. Ну, ви зрозуміли, що це музичний подкаст для вдосконалення мови. Ще є такий канал «Розмови», який створили у вересні цього року, куди запрошують цікавих особистостей, які перейшли з російської на українську і розповідають свої історії. Колись щось, не знаю, пшоно кидав в землю, картошку садив. Ось ще перелік цікавих подкастів. Наразі без назви. ЕПЗП. Право на поплаву. Без оголошення війни. Мінкульт. Привіт. Простими словами. Не забувайте, що у Суспільного також є кілька десятків подкастів. Слухайте, насолоджуйтесь, ставте вподобайки. Також популяризує українську у тіктоці Андрій Шимановський. За кавою йдеш зі мною? Як ти собі це уявляєш? Що кава буде йти перед нами, а ми будемо за нею йти, так? І можна підписатися на канал «Говори гарно», де мовний маньяк полює за вашими помилками. Асику, а ми поїдемо на Західну Україну. Галюсю, Україна неподільна. Західною і східною можуть бути лише твої булки. Існує захід України і схід. Також популяризацією мови для іноземців займається канал Let's Learn Ukrainian. Привіт усім, Оля here. Let us learn how to say today, tomorrow and yesterday in Ukrainian. А Солов'їне шоу показує, що вивчати мову не тільки цікаво, а й дуже весело. Це Солов'їне шоу. Шоу, яке дає відповідь на питання що, де, коли, як, який, яка. Словом, це шоу про українську мову. Я люблю відоси, де мені розповідають, чому треба казати протягом а не на протязі. Такий формат супер крутий. Солов'їне шоу, наприклад, там, де теж так правила в форматі гри розбирають, супер крутий формат. Тобто ти вчишся українську, граючись,
Поліна – блогерка із Маріуполя. Якщо ще не чули, до повномасштабного вторгнення вона вела канал про сексуальну освіту. Ну, насправді, мені здається, що я просто почала викладати в інтернет свої якісь там почуття, рефлексії, якщо це можна так назвати, а потім це знайшло дуже багато фідбеку, і я зрозуміла, що людям це треба, і я можу з ними цим ділитися, і вони це дивляться. Зараз знімає відео, які набирають сотні тисяч переглядів на її каналі «Хочеш гратися, перехочеш». Вітаю вас, друзі і подруги! Я знайшла андеграунд росіянського тіктоку і принесла вам радісні новини. Контент про тупих і крінжових росіян, який вже декому може і набрид, але людям все ще це цікаво, там по 200 тисяч переглядів. Вони ж не будуть просто так взятися. Я ж нікого не змушую це дивитися. Я просто розумію, що українцям досі це цікаво. У мене є, напевно, тільки 3 таких відео, які не прям про всирання росіян. Це перше, це мені дуже хотілося зробити, це те, що вони роблять в Маріуполі. Друге, це про труху, напевно, бо я дуже втомилась від цих телеграм-пабліків в Україні. Труха, увага, прильот! Ого, прям там. Прям там? Куди? За щеку адміну трохи. І третє, це те, що зараз вийшло, це те, чому не треба дивитися російський контент. Тоді як Данило запевняє, що йому такий контент навіть не трапляється. В моїй стрічці взагалі немає росіян і ніякого контенту про них. Зокрема, Поліну приписували до блогерів, які перевзулись після 24-го і перейшли на мову, хоча її перехід відбувся ще раніше. З одного боку, мені боляче, коли кажуть, що я там перевзулась, бо я знаю всередині, яка я насправді. А з іншого боку, я даю людям право на це, бо є блогери, які перейшли на українську, а зараз повертаються до російської. І як ти відрізниш, що так от по вигляду, де по-справжньому, а де не по-справжньому? Я думаю сделать видеоэссе на украинском. Я продолжу делать ролики на русском, но я меняюсь. А закончить это видео я хочу на рідній мові. Я не знаю, за що це нам. Яка різниця, якою мовою ставлять отак от це питання руба люди, які не усвідомлюють, що за собою несе російська мова. Оці всі їхні імперські наративи, контексти, вони ж теж глибоко-глибоко зав'язані у мові і в контенті, який цією мовою виробляється. Коли побачила, що мої улюблені українські, але російськомовні блогери не уникали теми війни і перейшли на мову, я трохи видихнула. Я дуже поважаю всіх, хто таки наважився перейти, навіть якщо, пізніше, ніж 24, там, через півроку. Того, що це штука, яку просто треба осмислити, особливо, якщо ти весь цей час перебував поза контекстом. Але чи варто боятися, що ці блогери знову повернуться до російської? Або будуть мовити 50/50? Я підтримую усіх, хто переходить на українську, але ми, як споживачі цього контенту, не даємо себе одурити. Треба розуміти, що мова – це прекрасна форма, а треба дивитися і на зміст, що в ту форму огортається. І не даймо нам з українською прекрасною мовою, українськомовним контентом продати просто, насправді, якусь гібридну істоту, яка на 2 стільцях намагається всидіти. Сьогодні популярна українська, поговоримо українською, а завтра знову повертаємося до всього москвоцентричного. Жаба давить того, що перехід на українську – це штука, яка дуже гарно вбиває алгоритми. Доходи можуть відчутно падати. І це може спонукати людей, власне, повернутися на російської або знімати там 50/50. От перейшла на мову, але таке відчуття, наче втратила частинку себе. Тю, не вигадуй. А ти хто? Я частинка твоєї нової душі, і в мене є аргументи для тебе. Мова – це частина душі. І коли прокидається ще одна мова, прокидається ще одна частина душі. А хто цей парубок? Мене звати Зак, і я в Тіктоці знімаю про українську мову та про українську культуру в Америці. В Україні ви не кажете «Як справи?» чи «Як в тебе все?» Ви кажете «Що ти там?» Цікаво те, що Зак проживав в Україні, але вивчив вже мову, коли виїхав з країни. Я вирішив вчити українську мову, бо я 4 роки жив в Україні і там не вивчив. І коли я приїхав назад в США, мені стало дуже соромно. Я почав вчити в інтернеті, дивитися український контент в інтернеті. І коли я почав це зробити, я помітив, що там нема багато українського контенту.
і почав сам зробити український контент. Навіть коли я жив в Україні, я там 99% часу я говорив російською мовою. І я думав, що це взагалі нормально. Зак розповідав, що вперше приїхав в Україну до подруги на весілля в Івано-Франківськ і сказав, що обов'язково повернеться до України. Так і зробив після закінчення навчання. А до того Зак 2 роки навчався у Росії і вивчав російську мову за програмою обміну. Мені казали професори лінгвістики, філології в Росії, що української мови нема. Що українська мова – це малоруський діалект. Ти що, дурний? Що? Вчили навіть лінгвістику, що Україна – це навіть не назва країни, а це обозначає окраїна Росії. Ти що не чуєш? Я питаюсь, ти що, дурний? Що? Як тільки я приїхав до Івано-Франківська в 15-му році, я майже одразу знав і бачив, що це все брехня. Мова точно існує українська, і що це точно не діалект російської мови. Бо я нічого не розумів, і я починав читати вашу граматику, лексику, і я бачив, що насправді російська мова відрізняється більше, ніж всі інші слов'янські мови. Це база, це фундамент. Думаю, що Зак точно знає якісь лайфхаки і як вивчити мову. В тіктоці підписники постійно підправляють. Іноді це бісить, іноді це дуже допомагає. Просто дивитися треба український контент в інтернеті. Бо коли ти чуєш, читаєш, дивишся на український контент, то мова сама по собі прокидається внутрі, всередині. По-другому здесь челюсти. Я на украинском даже не смогу. У меня по-другому расположены эти кости, наверное. Я не смогу говорить на нем. Я его понимаю. Батько наш Бандера! Нісенітниця. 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 Ну от тобі навіть американець каже, що це повна дурня. І Зак чув про наші скандали із селебриті, які заявляли, що не можуть перейти на мову і почати робити контент українською. Зак був трохи спантеличений. Ми закінчуємо цю тему. Якщо я, американець, без українського коріння можу вивчити українську мову, то ви теж можете, Боже мій. Але Зак не єдиний, хто зацікавився українською. Якщо погортати TikTok, то можна натрапити на різні історії іноземців, які вивчають мову і знімають про це прикольні відоси. Я зараз спати, до побачення. Трапез пердили хуси. Пішов як заморожати. Стою на асфальті, у лижі обута. Чи лижі не їдуть, чи я. Записуємо абзац. Сулима передав Січ Тренуюсь до цьогорічного радіодиктанту, який відбудеться 9 листопада об 11 ранку. А ви вже підготувались? Радіодиктант національної єдності. Пишемо разом. Питання, яке ще варто розкрити, це що взагалі змінилося у контенті після 24 лютого і як усе буде розвиватися надалі. Це відкриє двері для творців, яких ми весь час не бачили, які весь цей час залишалися в андерграунді. Я досі продовжую робити те саме з тією ж метою, що у мене було раніше, але змінилося ставлення до цього. Тобто я розумію, що зараз дуже різко зросла конкуренція, і щоб десь не загубитися на низинах Ютубу, мені треба працювати ще активніше, ніж раніше. Настане момент, коли з'являться нові блогери, і вони там, наприклад, будуть більше працювати над сценаріями. Якщо ви думаєте йти на YouTube і ви боїтесь, що там є конкуренція, там немає конкуренції. Ми не маємо також обмежуватися там лише національним полем. Треба дивитися, що в інших цивілізованих країнах. Колаборації робити. Щоб бачити свою мову в інтернеті,
Треба робити контент своєю мовою в інтернеті. Був український контент в інтернеті 2 роки тому, але зараз стало набагато більше, і я дуже радий цьому. Так, я почистила свої підписки, а що дивитись то тепер? Якщо у вас також виник інформаційний голод у якісному українському продукті, то ми попитали у блогерів, що подивитись. Я дуже люблю канал «Шалені авторки». Це такий напівподкаст від моїх викладачів з Могилянки, які вони записують про жінок в літературі загалом. Я дивлюся кількох майнкрафтерів. Є дуже класна летсплеєрка Мьору. Якщо я просто застрибну, я вб'юся? Мій товариш заснував канал під назвою Бірдекель, там, де він знімає прикольну інформацію про різні відеоігри і все таке. «Життя Лолі». Там вийшло тільки 3 серії, але це серіал, який знімається в Sims 4. «Безлад» Андрія Співака. Це огляди там на старі реклами. Моя подруга Лада Холі, яка знімає про макіяж. Мені подобається підпільний стендап, вони там роблять вже всякі шоу, там якісь там розгони. Зараз дивлюсь на шоу «Розмови». Лідер думок – це синонім словосполучення «сане гімно». Є якісь там канали а-ля «Кілограм крінжі». Разом з'їмо кілограм крінжі, передивляючись першу найбільш іконічну частину «Сутінок». Обличчя незалежності. Блог журналістки Дар'ї Гірної про політику національної пам'яті і історії видатних українців. Блогмайстер. Раніше Саша робив контент про відеозйомку, згодом про русню, а після чого канал значно набрав обертів. І зараз Саша повернувся до розповідей цікавих історій. Про мова, поширення та популяризацію україномовного контенту. Тут іноземні відео озвучені українською мовою. Dream School. Прекрасна режисура та акторська майстерність. Канал більше для школярів, там про українські твори, видатних літераторів та озвучка аудіокниг. Роман Болгаров та Влад Сторітелер про відео та сценарії. Черняк Блог. Канал створено нещодавно, там лише 2 відео, але вже майже 30 тисяч підписників про саморозвиток, мотивації, успіх. Також радимо Копійка, Палає, Культур Тригер, Дарка Бунтарка, Філософ Киця, Антон Назаренко. Ей, а я! Це мій влог Тусі контента! Слей! Guys, it's too much! Excuse me, it's too much! Що думаєте стосовно українських блогерів? Чи є у вас уже фаворити? Чого не вистачає? Якого контенту? Форматів? А може це саме ваш шанс створювати класний український контент на тему, яка вас цікавить? А в останньому випуску спецпроєкту поговоримо про те, як мова стає зброєю в інформаційній війні. Чи може вона врятувати життя на фронті і чому ми маємо боротися за її існування? До зустрічі!